Алюся! Алюся! Wow! That is high, good! Оливия! Поехали! Это круто! Ми повертаємось в дитинство. І так, народ, дивіться прикол, дивіться прикол. А, слабенько, слабенько. Іде без добичі. І чого ти без добичі повернулися до нас? А де добича, Наталка? Добича? Да. Ще рано. А, окей. Так, розказуй, що... Я не вміла, що брати. Чому? Вже нічого не хочеться. Наталка, гроші, такі гроші заплатила за день. Будем его с собой носить в пакетике, да? Какие? Что в пакетике? Пирог. Не носить, а есть его треба не носить. Ты будешь его есть? Я буду его есть. Вот тут, вот эта семья, что ты сейчас чуешь, они разговаривают. Они цей посылают хлопца без грошей, и он приносит им хавчик. Вообще без денег. Це, напевно, те, що ти, про що ти говорила. А, оцей хлопець, так. Да. Він ходить і приносить їм постійно їжу. Прикинь? Постійно несе. І ця картопля, яку вони принесли, вона так гореним маслом воняє, смердить просто. Ладно, я лучше пойду в очереди стоять. А ти не втомишся? Якщо це пирог, то треба одягти штани, так? Да? Не обов'язково. Як хочеш. Я вон ударилась. Об що ти вдарилась? Поки... Ну, там дівки теж вдарилися. Наталка. Джізус. А, так це ж ти ходила на атракціон? Ходила, да. І як тобі? На горло, ось туди ж горло. Що коли з'їжджаєш, і цей одразу, виходи, виходи. Я ще не очухалась, я починаю вставати і поскользнулась. Лучше мене торопить, блин. Блін, ну що за люди, а? Мені подобається більше всього атракціон «Добича їди». «Добича їди». Заплатив $45 за день, і кожні півтора години їх йдеш і береш свіжу їжу. І на нас троїх, на $45, це включає, що кожні 15 хвилин можна брати напитки, тобто Кока-Кола, що ви хочете. А якщо ти маєш, це називається преміум пакет. І за ці гроші можна морозиво брати теж. Включається морозиво. Бо якщо берете тільки $35, тільки їда. Напитки не можна і морозиво не можна. До свидання, Наталочка, до побачення. Ну,
Наталка, що ти в'язав? Що ти в'язалася? Куди ти мене понесло, дитино? Боже, я не знаю, що ти робиш? Що ти робиш? Наталю, куди ти в'язалася? Для чого ти туди пішла? Все, бебі, ти попала! Ти попала! Воу! That is so good! Look at that! Цей фенс опускається, круто, підлога опускається. О! Все, Наталочка, до побачення! О, це я жінку послав, а? Боже! Блін, Наталка, мені тебе жалко, чесно. Я тобі співчуваю дуже-дуже. Ще й на передньому сиденні, глянь. Мама, глянь, на зима не мертва, глянь. Welcome back, baby. Ні, я не піду на таке, ну. Оливія, попозже, когда будеш 48 inches, окей? Ні, Натаха, конечно, молодец. Новий Юрій Гагарін прилетів, дивіться. Які впечатлення, Наталка? Там ліс на виході. А. Ти знаєш, от так гомно все з тебе вибиває. Фу, ужас який. Ну, в цьому плані. Ага, окей. Мисленно. Ясно. Ніяких дурних мислей, просто от... Серйозно? Я ж кажу, що це корисно. Добрий вечір, ми з України. Ти перший раз таке робила? Я тут валіти, я так кричала, так кричала. Ти перший раз таке робила? Да. Серйозно? Окей. Вау, Олечка. Ого, good. That is fun, baby. I love you!
How do you like that, baby? О, весело? Класс. Хочешь еще раз? Да. Давай, беги. Щось говорить, щось питає. Мала така розумна, вообще просто, глянь. I love you. No, I love you. От вона машинки любить. В Форді сама їздить і тут сама їздить. Глянь. Ай-яй! What are you doing there, baby? Щебечуть, як пташенятки. That is bubbles. Look at that. Bubbles. Bubbles. Olivia, look at that. That is beautiful. Так, Olivia попливе з хлопчиками. Попливе з хлопчиками. Аліві голова не крутиться, та ж вона класний фан має. We are flying with Olivia. On high Mars. Olivia, we are flying on high Mars. Yeah, this is so scary. No, it's not scary. That is good. I love that. It's not good, it's scary. I love that, particularly in night time. That is beautiful. Look at that. Wow. And I'm holding on. Okay. I do not see Mama yet. Me too. Я не бачу, де мама наша. Я доступен.
на ту штуку, бачу. Я туди іду. Ой, ой, на поворот їдемо. А таке відчуття, що зараз ракета відділиться від цього і полетить прямо, струнку. Я діжу. Do you like that? Yeah. It's so fun. It's so fun. I say it's so fun. Oh, stop! That is sensor working. They do not even do any. Боже, зірочка моя, моя зірунечка, гляньте, божечко, сонечко моє. Глянь, боже, зажигає, просто глянь, запалює, боже, моя зірочка, глянь. Блін. Дискотеки, ага. Це такі кадри класні. І я її не прохав, вона сама, Наталка. Ножками. Ти моє сонечко. Ти зірочка, зіронька. От що значить віра, віра в Бога, в Христа і церков не вбили дитину. Уявляєш? Аж я дергаюсь. Це наша доча, Наталка! Наташа, це наша доча, ти уявляєш? Да. О! Давай, щоб ти поїла, йдем. Що? Скажи, дівчонка, без комплексів, да? Ви на аттракціони ходили з ним? Ходили. І ти садився? На некоторі, да. Тебе не зашли? Я на той не ходив. Для тебя, доча. Ох, если бы мы жили...